Це Джек Рассел Тер'єр. Він службовий собака і працює на кордоні. А це його перше затримання. Вага пса приблизно 5 кіло. Це у 6 разів менше за вагу пороха, який він винюхав в Нісані, що прямував до Росії через пункт пропуску Гоптівка. Під час поглибленого огляду автомобіля в газовому балоні, в газовому обладнанні було виявлено 56 пляшок від спортивного харчування, наповнені вибуховою речовиною. Є припущення, що це речовина порох. Ось це таке ще. Оператор, зафіксуйте, виявлено також банку, однак іншого виду, з відповідним написом, яка також знаходиться у упакуванні, в фабричному упакуванні. За кермом знаходився 49-річний громадянин України. Прикордонники кажуть, під час планового огляду автівки водій почав занадто нервувати, чим себе і видав. Проте остаточно про небезпечну схованку стало відомо тільки після реакції пухнастого вартового, який натренований на пошук зброї та вибухівки. Тривають перевірочні слідчі заходи. Загальна вага даної речовини складає близько 30 кілограмів. Знайдену контрабанду вилучили правоохоронці. Порушника затримано. Якщо його провину доведуть у суді, йому загрожуватиме від 2 до 5 років позбавлення волі. Світлана Гіченіна, Роман Деніщук, агентство «Телевізійні новості».